Секретаря прошу приступити до виконання протоколу. І запис треба організувати, щоб була. Аудіозапис. Аудіозапис ведеться, враховуючи те, що ведеться зручно голосно. Одноголосно 23 за, рішення приймається. Хто за? Включення даного питання до порядку денного розгляду другої сесії Полтавської міської ради. Добре, утримався, рішення приймається. Включення даного питання до порядку денного Полтавської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Рішення приймається.